Проблема найменувань вулиць, провулків та площ обласного центру, в яких доволі часто зустрічались граматичні помилки або ж навіть дублювання, через що виникали юридичні труднощі при оформленні документів, намагались вирішити спеціально створена комісія при Ужгородській міській раді. Ми звернули увагу, що назви вулиць, написання назв вулиць дуже різниця. Немає уніфікованого написання. Для того, щоб, скажімо, документ був якісний, потрібно не лише його наповнення юридичне, фактичне, грамотне, але в першу чергу і граматичне, щоб воно відповідало всім правилам правопису. Згідно із чинним законодавством, результати роботи комісії були винесені на громадське обговорення. Протягом останніх 2 місяців кожен охочий ужгородець мав нагоду внести свої корективи. За словами членів комісії, близько 30% назв вулиць, провулків та площ потрапили під уточнення, що привело до їх перейменування або ж зміни у зв'язку із дублюванням назв. Я би сказала, що відсотків до 30 довелося уточнювати назви вулиць. Найбільше тих, що названі на чиюсь честь, ми вирішили, що ті геоніми, які носять назву, названі на честь когось, будуть іменовані як ім'я, повне ім'я і прізвище. Ужгородцям, чиї назви вулиць так чи інакше змінилися, переоформлювати у зв'язку із цим документи, зокрема прописку в паспорті, не потрібно, зазначають члени комісії. Нові назви будуть внесені до реєстру адрес, вулиць та інших об'єктів міста, що в подальшому не призведе до проблем для самих мешканців. Їм не треба нічого робити. Просто коли вони вже будуть звертатися там по якимось правам своїм, їм буде надаватись уже довідка про таку адресу. Після громадських обговорень результати уніфікованих назв вулиць, провулків та площ міста будуть передані на розгляд сесії. В разі позитивного голосування депутатами вони вступлять в законну силу, після чого комунальні служби змінюватимуть там, де це потрібно, іменні таблички.